головне, що от вона така є. І коли подивитися на цю книжку, то виявляється, що вона теж по-своєму відповідає на дуже багато цікавих питань. І головне питання, як на мене, от коли от переглянеш цю книжку, головне питання – це чому? Чому ці люди не зламались? Друге питання, значить, на яке людина повинна собі відповісти, прочитавши цю книжку, от була дійсно така тоталітарна держава, яка нищила людей навіть за думки. І тим не менше знайшлися люди, які не піддалися цього, які не відмовилися від своїх думок, які погодилися йти на тяжкі тюрми, на каторгу і лишитися самим собою. Небагато було таких людей, але ці люди лишилися. І чому? Які якості повинна мати ця людина? І взагалі, чому таке відбувається? Ось. Це просто показує, якими бувають люди. Бо, знаєте, в наших умовах, от ми дивимося зараз на тих всіх людей, особливо в тих умовах політичної реклами, то здається, що всі люди зацікавлені тільки гречкою і ще чимось. Але виявляється, що були люди, які погоджувалися, не те, що відмовлялись від гречки, а погоджувалися за свої ідеї йти в тюрми. І, мабуть, і зараз такі люди є. І питання полягає в тому, як поставитися в цій обстановці так, щоб ті свої ідеї донести до людей, хай не дуже багатьох, але принаймні як зберегти свою моральну чистоту чи чистоту своїх ідей і в який спосіб, так би мовити, цю ідею пронести в найбільш несприятливих суспільних умовах, щоб вона тоді, коли умови стануть трохи сприятливіше, знову ж таки вернулася назад і почала поширюватися в суспільстві. От, я думаю, що, от, скажімо, ця книжка принаймні примусить людей про це подумати і, можливо, дасть якісь відповіді на ті питання, які ставить наше сьогодення перед людьми. Бо сьогодення наше переконує нас в тому, що все на світ купується і продається, і що краще всього взагалі стояти, значить, в черзі за владою і з відкритим ротом слухати, що влада говорить, і робити те, що влада каже. От. Але, ну, мабуть, що можна робити інакше. От. А чому можна це робити інакше? Оця книжка мала би відповісти. Тепер, що стосується питань, які, власне, там були оголошені, і, власне, що я з цього приводу думаю? Що стосується тоталітарності як такої, чи, скажімо, авторитарності, тут вже не обов'язково вже переходити там на якісь дуже жорсткі визначення влади. В мене є таке враження, що будь-яка влада, чи то по наївності своєї, чи то за своєю суттю. Це як саме, це треба в кожному конкретному випадку розбиратися з кожними конкретними людьми. Але будь-яка влада намагається обмежити число ступенів свободи, які мають люди в суспільстві. Це просто впустивість влади. І, скажімо, таке от суспільство американське, яке ніби ми регулярно показуємо як приклад того, що це є суспільство, яке, значить, є демократичне. Тим не менше, ми бачимо, що воно намагається обмежити доступ людей до інтернету. Воно намагається обмежити форми спілкування людей в інтернеті. Законодавчим шляхом. Це можна, цього не можна і так далі. І при тому, значить, воно намагається дати своїм, скажімо, органам певним влади право, скажімо, без рішення суду чи ще без якихось там інших законодавчих рішень втручатися в те, що людина думає, що людина пише, скажімо, на своїх сторінках в інтернеті, що вона дивиться, що вона може побачити, чого вона не може побачити і так далі. Я вважаю, що це от є той момент, який повинен заставити нас задуматися, якщо це є властивість влади, то тоді які повинні бути кроки людей для того, щоб цю властивість влади обмежити?
які повинні бути кроки суспільства, щоб обмежити цю властивість влади. Тобто тут би мала би бути якась, ну, щось таке, як поправка до американської конституції, як у них це дуже часто використовується. От, якась така фундаментальна законодавча поправка до конституції, яка б не дозволяла, скажімо, зменшувати число ступенів свободи людини в суспільстві. Бо, на моє глибоке переконання, чим більше в людини число ступенів свободи, тим легше вона може адаптуватися до зміни суспільної обстановки. Людина бореться за свободу в першу чергу для того, щоб мати можливість адаптуватися до несприятливих умов. Якщо вона має багато ступенів свободи, то в тих несприятливих умовах вона скоріше знайде спосіб вижити. Це загальна властивість кожного живого організму. Людина не є винятком в суспільстві. Так що я думаю, що це от причина того, чому людина хоче свободи. І що саме ми повинні захищати в тих ступенях свободи людини в державі. Те ж саме стосується необхідності доступу до інформації. Якщо людина має доступ до інформації, вона може приймати якісь адекватні рішення. Якщо вона не має цього доступу до інформації, то про які рішення може йти мова? Це, знову ж таки, це є властивість просто будь-якого живого організму мати інформацію про те, що відбувається, для того, щоб прийняти рішення, як в цій ситуації, скажімо, зберегти себе, чи, ну, принаймні, адаптуватися до цієї ситуації так, щоб можна було в цій ситуації нормально функціонувати. Це, ну, фундаментальне право кожної людини, і тому от, я думаю, що з цього погляду ми повинні боротися за свободу доступу до інформації. При тому, звичайно, що я не це саме, я не претендую на те, щоб ми, скажімо, там боролися за свободу доступу до будь-якої інформації, яка переходить в межі, скажімо, пропаганди якогось насильства чи ще чого там. Це, зрозуміло, ну, повинні бути якісь межі, які обмежують, скажімо, там, пропаганду свободи вбивання людей там за різними ознаками і тому подібне. Але з другого боку, повинен бути доступ людини до інформації повний про те, що в тій державі діється, які діють, які приходять куди грошові потоки, як витрачаються людські гроші на, скажімо, державні потреби. Думаю, що це от якраз є те, за що вправі кожна людина боротися, що не має права обмежувати ті люди, які були наділені свого часу народом владою. Тепер там було ще одне таке питання про моральні принципи, які, як вони допомагають людині протистояти тоталітарній владі. Ну, взагалі, тут, бачите, на мою думку, це є не дуже однозначне питання. Моральні принципи, як такі, вони, звичайно, формуються в процесі певного розвитку суспільства як певного роду стереотипи правильної поведінки, правильні відповіді на певні стандартні ситуації, які допомагають суспільству нормально функціонувати. Тобто, ну, наприклад, там є ж така приказка, що значить, не можна цілий, якщо ти брешеш, то не можна обійти, можна, вірніше, обійти весь світ, але назад уже не повернешся. Значить, не бреши. Цілком зрозуміла моральна установка, тому що якщо суспільство складається з одних брехунів, то воно нормально якось не може функціонувати. Не кради. І так далі. Ці всі принципи моральні якось тримають суспільство в більш-менш роботоздатному стані і не дозволяють цьому суспільству розсипатися. А там, де вони порушуються, то переважно суспільство доходить до якогось, знаєте, нехорошого кінця, це ми по історії знаємо.
розсипається і потім починає заново якось клеїтися докупи для того, щоб функціонувати так, як слід. Ось. Тому говорити про те, що ці моральні принципи, значить, мали би допомогти втриматися проти тоталітарної влади, тут є дуже така, знаєте, ну, неоднозначна відповідь. Значить, тої тоталітарної влади, яка намагається порушити усталені принципи функціонування суспільства, звичайно, ці моральні принципи є найкращою опорою для того, щоб протистояти і якось мати якусь духовну внутрішню рівновагу. Ось. І це ми бачимо на прикладі цієї книжки, як ці люди втрималися, завдяки чому вони втрималися в умовах постійного терору, постійної загрози смерті, а врешті багатьом із них доводилося бачити смерть своїх близьких, смерть своїх, скажімо, товаришів по нещастю, і вони, тим не менше, завдяки тим моральним принципам не ламалися. І несли оцю ідею того, що яким мало би бути суспільство для того, щоб нормально функціонувати, несли його далі. І своїм прикладом запалювали інших людей. Ну і останнє ваше питання, яким може бути захист від тоталітаризму? Я думаю, що ніхто не зможе добре відповісти на це питання, оскільки, на моє глибоке переконання, історія розвивається циклічно, чи так, чи інак. Вона просто приходить знову на якусь там певну позицію, на якій старі принципи стосунків між людьми раптом перестають працювати, розсипаються. От, власне, через отакі от обставини, як ми маємо в сьогоднішньому, наприклад, українському суспільстві. Розсипається, після чого, скажімо, настає епоха, коли це суспільство хтось жорсткими обручами починає стягувати в якийсь спосіб. Якщо ця людина хоч би трошки, скажімо, спирається на певні моральні принципи, тоді так, тоді, значить, це суспільство скоріше одужує. Якщо ця людина взагалі не має ніяких моральних принципів, ну, тоді, звичайно, ця хвороба продовжується довше, але рано чи пізно, значить, це стає основою для того, щоб суспільство оновилося і стало знову, повернулося до старого, добре відомого принципів моральних, на яких будувалися ті, скажімо так, держави Золотого віку. І знову ж таки, з ностальгією починаємо згадувати, як це було колись, коли нас не було, як це було гарно. От. Це приклади навіть нашої недавньої історії, скажімо. Та ж сама, в тій самій Галичині у нас була держава, наша українська галицька армія воювала за Західноукраїнську Народну Республіку, і вони мали зразок в себе демократії, скажімо, європейського зразка. І коли побачили, що вони просто не дають собі ради проти польської держава, яка зовсім на інших принципах, на доволі тоталітарних принципах була побудована, вони відмовилися від цього парламентаризму, призначили президента, прямо назвали його диктатором, Євген Петрушевич був диктатором на Україні, правда, вони це зробили запізно і нічого доброго їм з цього не вийшло. Але люди самі доходять до таких речей, так що ні один устрій не є, на мою думку, скажімо, раз і назавжди в історії записаний як такий, який мусить бути обов'язково еталоном. Так, сьогодні у нас є певні еталони життя, які існують, вони добре випробувані, вони, скажімо, дають хороші результати в тій же Америці, в тій же Європі, дають для суспільства багато і захищене, і комфортне життя, ну, але це, я думаю, що історія зайвий раз доводить, що це не вічно. Це от нам зараз так здається, що це так.
40 років тому, скажімо, всім, хто жив в Радянському Союзі, здавалося, що Радянський Союз ніколи не може змінитися і ніколи він ні в якому разі не розпадеться. Але ж розпався, та й все, і нема сьогодні Радянського Союзу. І те саме, я думаю, стосується будь-якої держави, вона, будь-яка держава є під загрозою якоїсь трансформації, а може і знищення, і якщо якісь, так би мовити, суспільні стосунки доходять до свого логічного завершення, то вони доходять, все. І після того починається нове життя. От. Головне, щоб люди при цьому залишалися людьми, ось, і щоб був пошанівок людини до людини. От як оце зробити? Оце є велике завдання. Я не знаю, чи ми, як спільнота, скажімо, Майдану, можемо цю ідею якось поширити в українському суспільстві, але принаймні от такими працями, як оця книжка, ми намагаємося якось це поширити, утвердити. Можливо, що щось із нашої праці буде немарне.